серії репортажів про діяльність Світового конгресу українців вітаємо сьогодні президента СКУ Павла Грода. Добрий день, добрий вечір, пане Павле. Вітаємо вас на нашій передачі як президента Світового конгресу українців. І розуміємо, що цей період є відзначення і, на жаль, річницею з одної сторони свята відзначення гідності революції, також і почалася, на жаль, 7 років тому війна з Росією, окупації наших територій, до якої міри вам вдається на світовій арені говорити про ці речі і обстоювати інтереси України? Добрий день, чи добрий вечір, Юрій, радий бути на передачі «Контакт». І дійсно це є складний період в нашій історії. Ми в лютому місяці відзначували 7-річницю Революції Гідності і смерті Небесної Сотні. Це для українського народу ключовий період в нашій історії, і тому важливо, щоб ми її запам'ятали і затримували її гідність. Друге, це є окупація і Криму, і Донбасу. І в цей місяць є місяць березень, є ключовий, бо в цьому місяці є точно цей період, коли Росія повністю нелегально анексувала і окупувала Крим. І важливо, щоб ми, як світове українство, і ми проводимо серію різних акцій на світовому рівні, щоб пригадувати світу і урядів по світі, що Крим є нелегально окупована, і що Крим є Україна. І важливо, щоб світ далі пригадував це і не забував. Бо це не тільки є в сфері уряду, але це також і в сфері громадського суспільства, бізнесу. І ми бачимо, що були акції, щоб пригадувати різним комерційним бізнесом, що Крим є Україна, і щоб не допускати цієї російської пропаганди. Тому дуже важливо цей місяць, що ми запам'ятали, що Крим є Україна. І ми долучуємося в цьому місяці і протягом цього року до різних акцій, як, наприклад, український уряд формує, чи Міністерство закордонних справ формує платформу, називається Кримська платформа, до якої долучився Світовий конгрес українців як партнер, де ми скликаємо світових лідерів, щоб долучилися до цієї Кримської платформи, щоб не піддаватися російській пропаганді і щоб постійно відстоювати це, що Крим є Україна. Я думаю, також тут справа Росії, очевидно, війни, а також і внутрішня справа Росії. І так, як я розумію, нелегко українцям у Росії сьогодні жити, діяти як суспільство, як громада, так як ми собі це розвиваємо, наприклад, в Канаді. І що властиво навіть є насильство по відношенню до людських прав українців. Я знаю різні інститути, церкви, бібліотеки ліквідовані. А який стан тепер у українців в Росії і до якої міри їм вдається бути активним членом СКУ? Я почну з цього, що йде постійний тиск і постійна загроза, і воно погіршується і стає більш агресивною проти українців в Росії. Українці є одна з найбільш етнічних меншин в Росії. Декотрі навіть скажуть, що українці є в Російській Федерації автохтонна громада, в цьому, що частини Росії є етнічні українські території. Але ми бачимо, що організації, які є складові до СКУ, багато з них були вже зліквідовані. Об'єднання, що об'єднує всіх організацій, Український конгрес був ліквідований кілька років тому. Були різні старання, щоб його оновити. Активна організація на сході Росії, Сірий Клин, були ліквідовані. Наші провідники, буквально минулого тижня, один з наших провідників, вона була, був великий тиск проти неї з боку влади, проти українських активістів, керівників українських громад.
і це і кримінальні, це і цивільні питання. Тому важливо, ми оновлюємо нашу працю у захисті українців в Росії. І ми також беремо активну участь, ми проводимо судовий процес, щоб захистити Світовий конгрес українців в Російській Федерації. Іде сьогодні активний юридичний процес, судовий процес, де СКУ через своїх юристів захищає інтереси і українців в Росії, і Світовий конгрес українців, як ви знаєте, була півтора року тому визнана як небажана організація. І ми тоді це будемо озвучувати на європейських і світових форумах, що йде цей тиск. То ми бачимо, є тиск проти українських лідерів і активістів в Росії. Є також, ми бачимо, величезні людські порушення людських прав в окупованих територіях Криму, які ми стараємося озвучити. І тому я задоволений з візитом голови Європейського Союзу Мішель Шермен, що брав участь, що озвучив це питання щодо порушення людських прав і в окупованих територіях, і заохочував чи закликав Росію, щоб дозволили моніторинг в тих територіях. Бо, як ми знаємо, ОБСЄ, які проводить спостереження над конфліктом, над війною Росії проти України, Росія не дозволяє їх ані доїжджати в окуповані території, ані в окупований Крим. Так, ви згадуєте візиту пана Мішель і яке підтримує поняття незалежної України і територіальність її, до якої міри позитивно впливає тепер і новий уряд нашого сусіда США, і до якої міри це додає якоїсь більшої підтримки ті всі акції в обороні України? Я думаю, що є велике сподівання від нової адміністрації в Сполучених Штатах, адміністрація Байдена, що будуть значно більш навіть і проукраїнські, не кажучи, що минула влада не була проукраїнська, але я думаю, що Байден візьме більш активну участь у підтримці і розвитку України. І є сподівання, що буде новий провід зі сторони Вашингтону. Ми чуємо від наших друзів в Європі, ми тісно співпрацюємо з європарламентаристами, що між ними є дуже складно сформувати чітку зовнішню політику за те, що є багато держав в Європі, як ми знаємо, і сформувати одну політику є складно. Але коли ми бачимо, є чітка політика з сторони Вашингтону, Сполучених Штатів, це формує цей консенсус. І тоді є велике заохочуюче сподівання, що нова адміністрація буде більш активно діяти протидії російської агресії і також підтримці українського суверенітету. І одне з тих великих питань сьогодні наперед світом є питання Північного потіку 2. І ті, що не ознайомлені, це є газова провід чи труба, яка приходить на північ через Балтійське море, через Росії до Німеччини. І воно має повністю затишити потребу транзиту газового через Україну. І в цьому є дві великі загрози Україні. Перше – це є економічне, бо Україна сьогодні отримує приблизно 2 мільярди доларів транзитних тарифів, що цей газ переходить через цю територію. Але друге, я би сказав, навіть більш серйозне, це є геополітична і безпекова загроза. Сьогодні ми знаємо, що Росія бачить, що якби вони дійсно війшли в Україну більш агресивно, військово, то може цей газовий провід бути пошкоджений, і це буде мати величезні геополітичні наслідки. Як є тепер другий шлях, яка оминує Україну, то Росія може більш агресивно і відважно військово протидіяти Україні. Я думаю, це є величезна загроза Україні. Ми бачимо, що цей провід майже завершився. І чому це важливо, американський провід? Бо
Велися недавно тому серія санкцій проти цього газопроводу. Ці санкції їх переходять, і є заклик, щоб нова адміністрація Байдена, щоб вони підсилили ці санкції, щоб дійсно зупинити будівлю цього газопроводу, яка є велика загроза не тільки Україні, але цілій Європі, бо це є геополітична гра для Москви. Цікаво би було почути від вас, яка ваша діяльність в справі того, що відбувається тепер в Білорусі, і як внаслідок тих виборів, які відбулися там минулого літа. І перше, щодо позиції СКУ, ми повністю підтримуємо народ білорусів. Як подібно українці стали проти авторитарного режиму Януковича, і ми стали в обороні і захисті українського народу, ми також стоїмо в обороні білоруського народу, який хоче свою гідність і хочуть позбутися цього авторитаризму. І це є важлива хвиля, яку ми мусимо підтримувати в цьому регіоні. Бо ми бачимо з колишнього Совєтського Союзу одна Україна, ну і Балтійські країни, але одна Україна стала дійсно демократичною державою, а всі решта далі повернулися до авторитаризму. І ми бачимо, що Україна тільки буде свобідно, спокійно жити в безпеці в цьому регіоні, коли будуть демократичні і демократизація тих держав. Тому це є в національних інтересах України, щоб білоруси стали демократичною державою, і тому ми підтримуємо цей демократичний процес і людей в Білорусі. І ми працюємо з білоруською діаспорою, бо вони розуміють, що чому Україна могла утримати стільки міжнародної підтримки під час Революції Гідності і протидії російської агресії, бо є сильна, є впливова і є зорганізована українська діаспора по світу. І ми стараємося допомогти білорусам, щоб вони оновили свої, чи створили, вибачте, не оновили, а створили сильну, свідому, потужну, зорганізовану білоруську діаспору. Тому ми їх підтримуємо в цьому напрямку. Пане Павле, ви згадували тут також про власне розвиток світового конгресу, і з внутрішньої точки зору хочу сказати, ми на передачі зараз будемо мати репортаж відновлення Європейського конгресу українців, і ця зустріч відбулася в Празі якраз перед початком коронавірусу. І в нашій попередній розмові ви згадували, що якраз минулого тижня відбулися наступні сходини цього ЕКУ, яке є власне одних із основоположників світового конгресу. То може там якісь новини із тої зустрічі розказати, будь ласка. Там минулого тижня відбулися річні загальні збори Європейського конгресу українців. Я скажу, що вони ефективно оновлюють свою працю, і що це якби одна організація. Провід ЕКУ, більшість їхніх провідників і також у проводі Світового конгресу українців, то є дуже тісна і плідна співпраця. Дуже важливо, щоб і ми тому заохочуємо активну українську діаспору всюди по світі. А зокрема, сьогодні ми бачимо, як вона потрібна в Європі. Бо як ми всі знаємо з нашого досвіду в Канаді, в Америці, що політика – це локальна. Ми хочемо впливати на політику наших держав, де ми проживаємо. Важливо, щоб ми активно діяли, щоб ми були зорганізовані, щоб ми були професійні і щоб ми були активні в громадському життю, але також і в політичному життю цієї країни. І ми бачимо, скільки українців виїхали з України в європейські держави через вільну торгівлю економічну та тепер безвізовий режим. І ми бачимо, скільки мільйонів нових українців є в тих країнах. І ми стараємося працювати, щоб створити ці інституції, щоб організувати громади, щоб виховувати свідомих українців в тих країнах. Бо ми бачимо, що є ще велика
є велика трудова імміграція, але ця трудова імміграція повільно перетворюється у діаспору. І важливо, щоб вони не асимілювалися, але трималися свідомими українцями на багато поколінь, щоб далі відстоювати інтереси України. Бо ми бачимо, що в європейських країнах у майже усіх дуже-дуже активно діє російська пропаганда, російська дезінформація, руський мір, який працює, щоб дезінформувати про ситуацію в Україні. І це є велика нам загроза. Одинокий спосіб, що ми можемо протидіяти, коли ми маємо свідому, зорганізовану українську діаспору в Європі. Тепер ми бачимо величезні українські громади в Польщі, в Італії, і там дуже важливо, щоб їх організувати, щоб знову далі вони лишилися потужною силою і свідомими українцями на багато поколінь. Я десь кілька днів тому був на вебінарі, на якому виступав керівник адміністрації президента України пан Єрмак. І він заохочував, щоб Німеччина в якийсь спосіб причинилася до того, щоб відзначення 30-ліття незалежності України, щоб до того часу Росія зупинила війну на Донбасі і до певної міри звільнила Крим. Ніби я розумію, що це може не дуже реально, але що взагалі таке говориться на такому рівні і підносить поняття відзначення 30-ліття і які плани Світового Конгресу, власне, відношенню до свята і відзначень по, скажімо, незалежності України по цілому світі. Я почну з тим про виступ голови адміністрації президента Єрмака. І з великим задоволенням ми ставимося до такої досить чіткої, ясної позиції від президента і від адміністрації. З початку каденції президент Зеленський трошки вагався, щоб так сильно і жорстко засуджувати Росію, і вважав, що як м'якими словами можливо переконить Путіна, щоб пристати цю активну війну. Але президент, як кожен президент, зрозумів з свого досвіду, що треба говорити чітко, ясно, яка є ситуація, і ми бачимо, що президент Зеленський зрозумів, що Путіну не можна довіряти, і що далі продовжується кровава війна на Сході. Вона трошки затихла, але ми бачимо, що далі наші захисники їх поранюють, їх вбивають далі на Сході України. І я задоволений, що нарешті адміністрація президента і президент дуже ясно говорять чіткими словами, що це є російська агресія, що це є російська окупація. Це одне дуже важливе. І важливо, що ми пригадували світу про це, бо дуже легко забути про Україну, бо є різні світові кризи. Ми бачимо, чи це є кризи в Азії, чи всюди по світі. І дуже швидко, після 7 років війни, люди вже втомлюються. І це є наше відповідання, щоб ми не опускали наші руки, і щоб ми, як світове українство, щоб український уряд постійно нагадував світу, що відбувається сьогодні гаряча війна в Європі, і що це мусить зупинитися, і що ми мусимо далі не допускати, щоб Путіна допустити до міжнародних форумів, щоб не допускати, щоб не ослаблювати санкції, навпаки, щоб загострювати санкції, щоб підсилювати санкції. Є ці можливості, тому ми будемо далі просувати. І 30-та річниця незалежності, це дає нам чудову нагоду, щоб ми пригадували світу, що Україна є 30 років незалежна, що є протягом тих років великий прогрес. Ми бачимо, що є сильна тепер фундація демократії, виборів, передачі влади спокійної, і що є великі-великі плюси, яка Україна здобула не легким шляхом, але здобула, і тепер стоїть як зірець демократії в колишньому Союзі. І ми мусимо з того бути пишатися,
є багато з чого розчаровуватися, але важливо, щоб ми озвучували, які є плюси, які великі плюси і здобутки України, українського народу у світовому рівні. І щоб світ не забував, що Крим є Україна, що Крим є окупований, що там відбуваються серйозні порушення людських прав, що там немає свободи слова, свободи віри, і що далі відбувається горяча війна на окупованих територіях Східної України. І щоб світ про це не забував, і щоб вони не опускали свої руки. Ми бачимо, Юрій, не було велике, я був розчарований, коли в Європі європейський парламент знову прийняв до свого складу російську делегацію. Це було недавно тому. І тому є великі загрози, що російська пропаганда переконує цивілізований світ, що щось, що там щось є нормального. Там нема нормального. Росія далі порушує і людські права, і міжнародні закони, і спонять воєнні злочини, злочини проти людських прав, і ми цього не можемо допустити. І це є нагода, що ми і святкували наші великі здобутки, але пригадували світу, що нам потребує далі їхньої підтримки. Пане Павле, президенте Світового конгресу українців, дякуємо вам, що ви розклали нам широкий потік вашої праці. Бажаємо всій нашій громаді, щоб ми гарно підготувалися до 33-го відзначення Незалежності України, але в той сам час, щоб ми, так як під вашим керівництвом, ми пам'ятали, які ще є перед нами виклики, зокрема ця війна, яка явно є на сході України, але в цілості також і війна для нашої громади, для нашого суспільства, також і в Криму. То ще раз дякуємо і бажаємо всім нам разом під вашим керівництвом успіху цього року. Дякую, Юрій, дякую за можливість. Бажаю тобі і всім глядачам всього найкращого здоров'я насамперед. Друге, що наступаючими великодніми святами бажаю всього найкращого з нашими наступними великодніми святами.